Hello, hello everyone, YouTube people. Today it is me, Andriy, from Natalia and Andriy without Natalia. Today I'm going to talk about a few things, але я буду намагатися більше говорити по-українськи. Я хочу перше покомунікувати по-українськи, сказати свої думки про деякі речі. Я починаю з тим, що я маю тут план, щоб говорити. Вчитися говорити і думати англійською мовою. То, що в мене є сьогодні ціль, що сказати. В мене це відео, я трохи вживав з одного відео, що я знайшов на YouTube. Це є там Greg, English with Greg. Я полінкую тут його відео, щоб ви знали, що це не мої оригінальні ідеї. I'll say it in English as well. I am kind of borrowing these ideas from this English with Greg guy. I'll link him to give him credit. Please see him. He's a really effective YouTuber, very good teacher, way ahead of me in so many ways. So, let me get to it. Так, перший пункт. Я скажу так, як він сказав, і потім по-українськи буду перекладати. Перший пункт. Як говорити і думати в англійській мові? Я це часто студентам кажу, людям кажу, перестати перекладати, думати по-англійськи. І люди кажуть, що таке думати по-англійськи, я ж англійську не знаю, я мушу перекладати. Так і ні, але можна вживати ті слова, що ти знаєш. Так, перший пункт. Не журитися про правильну граматику. Don't get obsessed about perfect grammar, ідеальну граматику. Ви вивчаєте нову мову. Ідеальна граматика, так, вона прийде з часом, але вона не потрібна спочатку. Яка ваша ціль? Комунікувати, говорити до людей в англійській мові. Зато перше треба забрати той страх, що ви щось неправильно сказали. Факт тому, що ви багато і неправильно скажете. У мене українська мова, я не знаю, який там рівень. Але всі україномовні, що мене слухають, знають, що я дуже багато про граматичних помилків говорю. Як ви намагаєтеся навчитися англійську мову до рівень моєї української, я рахую, що це нормальний рівень спілкування, це окей, я не парюся про свою граматику. Деколи мені деколи люди виправляють, пробують там поправляти, але це таке. So, не журіться про правильну граматику. Просто говоріть. Okay? Другий пункт. Focus only on the words you know. Вживайте тільки слова, які ви знаєте. Так, зрозуміло, що ви як зовсім початківець, вам треба трохи слів набрати. Як ви зовсім beginner, то ви візьмете там курси, трохи навчитися такі дуже прості речі. Вам дойти там до, скажімо, до 500 тисяч слів хоч, щоб мати якісь щось, що можна вживати. Але все можна старатися вживати такі слова, що знаєте. Англомовний native speaker, носій мови англійської, не вживає близько до всіх слів, що є в англійській мові. В англійській мові є поза 170 тисяч слів. Середня людина, native speaker, носій мови, вживає близько 20 тисяч слів. Початківець англійської мови, який зовсім початківець, десь тисячу знає. То не дуже далеко. Тобто початківець англійської мови знає там на 5% слів, що носій мови. А носій мови вживає 10% зі всіх слів десь. Так? Ну, to do the math, if that makes sense. Наприклад, діти, коли вчаться мову, вони вживають слова, які знають. І вони так вчуть українську мову, англійську мову, всі мови. Діти вчуть, вони там знають 4-5 слів перше. Перше сказали тато, мама. Потім сказав тут, там, не знаю, люблю. І
вони так до нас говорять, і ми їм допомагаємо. Ну, там два слів скажемо, а ми скажемо, що ти хочеш? Ти хочеш там печеньку? Чи... Бо вона показує і каже, там якесь слово одне. То. То називається так. І так та дитина вчиться. Right? Вона не перекладає. Вона не знає інакшу мову. All right. Він дав приклади гарні. Я це зараз попробую згадати, що то він казав. Так. Наприклад, ти замовляєш каву і не знаєш там багато англійських слів, але тобі треба замовити каву. Ти там кажеш, тобі треба одну з молоком, скажімо, і одну без молока. Ти кажеш там two coffee, one milk, one no milk. І я думаю, що ця людина, до якої ти замовляєш, розуміє, що ти пробуєш замовити. Потім третій пункт, це приносить нас до третього пункту. Третій пункт є never stop listening and copying. Все треба слухати і копіювати. Копіювати українське слово? Копі. Yeah. Копіювати. Це є головне. Тобто ми вживаємо слова, що ми знаємо. Але як ми говоримо до носія, чи до людини, яка більше англійську знає, вони нам потім допомагають. І тут є, де ми вчимося англійську мову і думаємо по-англійськи. Тобто, нашому прикладу, ми сказали two coffee, one milk, one no milk. Людина, в якого ти замовляєш, тобі відповість. You would like to order two coffees, one with milk and one without milk. Тут є нагода повторити. Yes, I would like to order two coffees with one milk, without one with no milk. Не знаєте, як з собою кажете coffee go, coffee outside, які слова знаєте. Людина вам відповість. You would like to take the coffee to go. Yes, I would like to take the coffee to go. Okay? So, there you have it. Ми мали момент, де ми щось навчилися. Це є дуже, як сказати, банальний приклад, але його можна багато де вживати. Так, четвертий пункт був learn chunks instead of words. Не вчитися слова тільки, вчитися фрази, речення, як сказати. Ми з Наталією якраз і це робимо в наше відео недавно. Ми не робимо відео, де ми кажемо, як сказати того граматично, чи як то слово говориться по-англійськи. Ми просто фрази, і ми не перекладаємо. Бо Наталія мене питає, як це скажеться, я дуже часто кажу, так не кажеться. Ми просто отако говоримо. І все, і там нема перекладу. Так? Я вам дам трохи приклади. Я хочу сказати, я помив посуду. І будете мене питати, як англійсько сказати, я помив посуду? Як? Або точніше, хтось буде мене питати, не я помив посуду, як буде посуда? Бо вони знають I washed. А як буде посуда? Ну окей, посуда буде там. Нема такого. Ми кажемо dishes. Але dish, що таке dish? Чи це страва? Чи це посуда? Чи це тарілка? Бо dish та справді є тарілка. То та, ми можемо сказати I washed the dishes. Але просто ми можемо сказати I did the dishes. Тобто, я зробив посуду. Що таке я зробив посуду? Чому я зробив посуду? Яка різниця? Як сказати, я помив посуду? I did the dishes. Don't worry about it. Okay? Так говориться в англійськи. I did the dishes. Страва. Як буде страва? Питається мене. Страва. Бо страва вживається в українській всюди. Страва то така страва. В англійськи не вживається страва. Вживається їда, food, на все. Я та вас навчила, що dish це і теж страва. Oh, cool. So, яку ти страву готуєш, наприклад, питаємо, як сказати по-англійськи?
What dish are you preparing? Окей. Okay. Зрозуміло. Це є прямий переклад. Problem is, що ніхто так не говорить. What dish are you preparing? Тільки, як хтось мені каже, what dish is this? Я думаю, що це людина з українського походження, європейського, хтось перекладає, бо той dish вживається. Бо фактично воно є в нашому так, в нашій мові, але, ну, коротше, канадці не вживають, не знаю, може англійський вживають. What? Як, яку страву готуєш? What are you cooking? That's it. What are you cooking? So, there's an example of we translated something. Ми взяли фразу, ми переклали фразу, а не по одному слові, не дослівно. And, так, то були 4 points. Я їх знову нагадаю. Don't get obsessed about perfect grammar. Не пробуйте вживати ідеальну граматику. Focus only on the words you know. Вживайте тільки слова, що ви знаєте. Never stop listening and copying. Потім треба слухати і копіювати, щоб вчитися нові слова. Щоб ті слова, що ви знаєте, стає більше. And learn chunks instead of words. Вчитися фрази замість одні слова по одному. So there you have it. Я думаю, що ми як будемо вживати такі стратегії, це буде менше нас, це буде нам дати більше confidence, більше самовпевність. Бо що ми багато боїмося, коли вчимося мовити, ну, що ми боїмося? Ми маємо страх про говорити правильно, все правильно. Думати так, і так мусить бути отак, не мусить бути. Ти будете робити помилки, я далі роблю помилки, зато я робив це ціле відео українське. Це не проблема, я думаю, всі мене розуміють, всі мені говорять сюди, що мене розуміють ідеально. Ідеально. А може не ідеально. Але my point is to give you confidence, вам дати самовпевність зі своєї сторони, щоб ви не тільки то, що я вас вчу, а щоб ви бачили мій приклад моєї української. Бо я все вам на відео говорю англійською, Наталія українською, і все звучить ідеально. Кажуть, вау, Андрій, в тебе така англійська. Ну, я, це то, що моя головна мова, але українська в мене друга мова. Так? Окей, okay, guys, I hope this was educational for you. Це трохи було довше відео. Я трохи пробую з довшим форматом відео ставити. Як вам це подобається, прошу лайкнути. Якщо хочете якісь питання, прошу питайте тут в коментарях. And наступний раз я вернуся з Наталією і щось нове будемо вчитися. Окей, okay, see you.